Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася презентація роману «Іловайськ». Книгу видали до річниці трагічних подій Іловайського котла. Видання презентував сам автор Євген Положій. Роман «Іловайськ» – це художній твір, побудований на реальних трагічних подіях 2014 року. Саме зустріч з одним добровольцем, який виконував місію у «Чорний тюльпан» «Вантаж-200», змусила автора заглибитись у події Іловайського котла, пройти шлях спогадів очевидців і написати новели до роману. Мій гарний приятель Юра Коваленко з Глухова, він дуже багато розказав мені, що вони підняли 150 хлопців наших, те, що точніше від них залишилося. І показав світлини, і ці спалені колони техніки. Я почав цікавитися, що там сталося, тому що офіційна інформація і те, що розповідали очевидці, велика різниця між цим була. Роман написаний двома мовами – українською та російською. Це дає змогу розширити коло читачів. В книзі автор знаходить місце художній вигадці, реальним прототипам та життєвим історіям людей, які вижили в пеклі війни. У написанні роману письменнику допомагали бійці добровольчих батальйонів – Донбас, Дніпро-1, Миротворець, Херсон та багато інших. Я зробив 16 новел, які об'єднуються трьома героями. Але і в кожній новелі є свої герої, є свої яскраві дуже історії. Вони, можливо, не повністю там дотичні до Іловайського, але це історія не про війну, ця книжка не про війну. Ця книжка про любов. Ця книга про любов маму до сина, якого пішов воювати. Це любов маленького хлопчика до батька, який загинув. Це любов дружини до свого чоловіка. Організатори презентації зазначають, що саме такі твори необхідні сучасній Україні. Адже популяризація авторів, які зачіпають теми війни, соціальних проблем, повинні бути цікаві сучасному свідомому суспільству. Миколаївці – одні із перших на півдні України мають змогу доторкнутися до такої літератури. Твір Євгена Положія, це роман його називають, але він складається з новел. Зачепив своєю, мабуть, душевністю, емоційністю, тобто мені просто порекомендували його прочитати, я його купила, він мені сподобався. Я вже стала шукати, як вийти на автора. Автор виявився доволі медійним, швидко відгукнувся. Ольга Руда, Олександр Попов для ТНМ.